Одеса та Подільськ – найбільш шумні міста у нашому регіоні. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі МОЗ. Лідер за показником, звісно, Одеса. У місті зробили 372 вимірювання звуку, з яких 61 перевищував допустиму норму. Найгучнішими вулицями виявилися Балківська, Преображенська, Богдана Хмельницького, проспекти Шевченка та Добровольського, а також Люздорська, Днепропетровська та Миколаївська дороги.